Півтора мільярда доларів, це десь 40 мільйонів, 40 мільярдів гривень, арештовано тільки на рахунках Ощадного банку України. Плюс ще є в Швейцарії арештовані кошти, ще арештовані кошти в Прибалтиці. До речі, от 50 мільйонів євро, пам'ятаєте, декілька тижнів тому назад прибалтійські правоохоронні органи просто перерахували всій бюджет, скориставшись своїм законом про спецконфіскацію та боротьбу з відмиванням коштів. Цей законопроект має дуже довгу долю, там багато разів його вносили-перевносили, я був одним із авторів перших редакцій, але на сьогоднішній день вже Кабінет міністрів вніс цей закон. Цей закон отримав підтримку Європейського товариства, є офіційне заключення, була спільна прес-конференція міністра юстиції і експертів Європейського Союзу, і цей закон внесений від Кабінету міністрів. Хто його блокує? Перш за все, його блокувала так називаєма група єврооптимістів. Що це за група? Це люди, які нам розказують, що вони рухаються в Європу. Не дивлячись на те, що такі законодавчі акти прийняті у всьому Європейському Союзі, вони по незрозумілим для мене причинам, я не виключаю корупційної складової в цих причинах, щиро воювали проти цього закону, прикриваючись тим, що цей закон начебто не має підтримки Євросоюзу. Ну, підкреслюю, що така підтримка є. Останнє голосування також показало, що всередині блоку Петра Порошенка за цей закон не проголосувала група так називаємого «Удару». Ну, це хай буде на совісті цих людей. Ну і партія «Батьківщина» послідовно і методично блокує і зриває цей закон. Закон розповсюджується виключно на гроші, підкреслюю, грошові кошти та цінні папери держави. Тобто ні про яке майно там не йдеться. Більш того, закон розповсюджується виключно на тих осіб, які вже в розшуку півроку. Тобто не просто там до громадянина, як вони розказують, а півроку. Більш того, закон розповсюджується, подання по цьому закону в суд може робити тільки генеральний прокурор. Там передбачена повна судова процедура.